Доброго дня! В Україні з'явились нові Шкоди Кодіак, і сьогодні з вами подивимось, що у нас нового, які у нас з'явились нові цікаві функції, роздивимось різні комплектації, в кінці підітожимо, виберемо, що можна зараз замовити, які у нас є варіанти при виборі нового Кодіака. Давайте розпочнемо. Сьогодні у нас на огляді така гаряча новинка. Це у нас новий Шкода Кодіак. Модельний рік у нас 25-й. Моделька у нас тільки з'явилася на продаж. І у нас така сама цікава комплектація. Ну, і потім ми ще поговоримо, які вони тут поставляються. У нас комплектація Sportline. Сьогодні подивимось на цю машинку в салоні, ззовні. Покажу вам, що у нас є по двигунам, розкажу інформацію по цій модельці. Шкода Кодіак взагалі був такий у нас дуже популярний кросовер. Дуже класно продавався у нас. Це у нас абсолютно новий, в новому кузові, з новим крутезним салоном. Я думаю, ця модель у нас буде просто таким бестселером. Звичайно, ціна на неї трошки вже більше, але виглядає, можете самі побачити, суперово. Вона стала у нас більше, ніж попередній Кодіак. По розміру, якщо так подивитися, у нас ця моделька стала всього лише на 60 мм довша. Але я не знаю, я от коли подивився з попереднім Кодіаком, мені от здавалось, що вона стала прям набагато більше, а не якісь там 6 см. Ну це, мабуть, вони переробили форми. Тут у нас такі трошки більш роздуті, а тут такі прям елегантні, сучасні. Через це машинка здається більшою. Вона і стала більше, але все ж таки всього лише 6 см. А зовні, ну, автомобіль виглядає набагато довшим. Новий у нас повністю дизайн. І давайте трошки поговоримо по комплектації. Це у нас версія Sportline. Ще є тут пара додаткових пакетів. Я думаю, Sportline буде таким найбільш у нас класним варіантом, бо в нього майже є всі основні круті штуки. Такі ось саме, як у нас матричні LED-фари. Я не знаю, чи вдасться вам показати. Ось тут у нас, бачите, така матриця, яка буде вирізати автомобілі на дорозі. І це така дуже крута штука. Я думаю, інші водії на трасі будуть вам дуже вдячні, що ви взяли саме цю машинку з цією опцією. Дуже крута штука. Вирізає автомобілі на трафік весь вирізає ось цими фарами. І також буде вирізати знаки. Тобто, в принципі, така суперова річ. І саме у нас LED така окантовочка, можете подивитися, як класно вона у нас виглядає. Ці фари у нас вже відразу йдуть в пакеті Sportline. І також у нас LED-оптика позаду. Буде тут ще такий бігаючий поворотничок у нас. Давайте включу, покажу. Салон поки не буду вам показувати, але трошки покажу. Но салон тут просто клас. Потім ми ще до нього дійдемо. Дуже прикольно, сучасно виглядає. Яскрава така дуже оптика. Виглядає прям дуже класно. І спереду. Давайте зараз вимкнемо. Ну і про сам пакет Sportline. Ну, не пакет, це комплектація. Що нам дає ця комплектація? По зовнішньому вигляду у нас не буде хрому. У нас будуть тут всі елементи повністю чорними. Такий пацанський вигляд. Дзеркала також чорні рейлінги.
Все чорне. Чорні елементи тут. Чорний з білим буде класно дуже виглядати. І тут також у нас іде все таке в темних тонах. Ну, думаю, час вам ще показати салон. Так, ідемо в салон. І ще подивіться, яка тут є класна підсвіточка у нас з логотипом Шкода ледівська. Ну і в салоні тут у нас реально світ розкоші, світ комфорту. Дуже прикольний салон з Алькантари. Алькантари тут дуже багато. Перфоровані такі сидіння. Підсвіточки. Бачимо, підсвіточка нам показує червоним, що у нас відкриті двері. Закрив. Оп. І у нас така прям на всю машину йде одною полосочкою така підсвітка. Виглядає дуже класно. Тут у нас встановлена магнітола на 13 дюймів. І навіть не знаю, глаза розбігаються, не знаю навіть про що вам казати. Дуже тут класно. Ну, по-перше, давайте зупинимось на тому, що у нас Sportline комплектація. Можете подивитися, у нас стеля чорна. Все повністю чорне. І з цією підсвітками воно виглядає з екранами супер класно. В принципі, із того, що тут є ще також цікаво, це у нас такий новий блочок. Я навіть не знаю, чи це можна його назвати вже кліматом. Він такий у нас є мультифункціональний. От можете подивитися, у нас тут є вентиляція. Ми можемо налаштування тут зробити підігріва сидінь. А тут у нас ще таке, я не знаю, можна налаштувати музику. Отак заходиш в мультимедію, вибираєш якусь музику, і тут виходить, можна відразу покрутити, зробити громче або тихіше. Ну така прикольна штука, дуже нагадує таку філософію, от як є в айфонах, в Apple, коли ти кудись якусь приложуху заходиш, і у тебе міняється такий інтерфейс відразу там зверху в цьому на телефоні. Ну тут таке ж саме відчуття. Дуже прикольно зроблено, дуже прикольно придумано. І тут таких прямо елементів крутих дуже багато. У нас, по-перше, є вентиляція, така класна, з класними налаштуваннями. Тут ще Алькантара, дуже м'який пластик. Дуже м'якенький. Всі матеріали дуже класні, дуже приємні. О, є ще класна улюблена подушечка під ноги. Що у нас тут є також ще? Тут у нас є зарядки під 2 смартфона на 15 Вт. Вони ще будуть тут з вентиляцією, щоб смартфон не перегрівся. І тут взагалі дуже що продумано. У нас тут є, бачите, швидкі зарядки Type-C на 45 Вт. Тобто гаджет якийсь можна підзарядити дуже швидко в цій машині. Все це, звичайно, можна підімкнути до цієї велетенської 13-дюймової магнітоли, Android Auto, CarPlay, все працює по безпроводу, будь ласка. І все це можна сховати. У нас, дивіться, нема тут вже ручки перемикання передач. Вона у нас тут вже нова, як на нових Volkswagenах. Поїхали вперед, поїхали назад. Все дуже так просто, інтуїтивно, і у нас тут звільнилося дуже багато місця на центральній консолі, де можна покласти тут все, що завгодно. І тут, звичайно, богоподібний вагівський підлокітник на місці. Підняли, все, кайфуємо. Це класно, це дуже супер. Місця тут не прям так багато, але саме. І все з Алькантарою, тільки подивіться, і тут у нас Алькантара. І тут салон мені дуже подобається. Він такий дуже темний, все чорне, але при цьому виглядає досить класно і технологічно. Ось тут ледівська підсвітка, натиснули, вимкнули. В спортлайні у нас ще також тут іде трьохспіцевий руль з підігрівом. І можна перемикати нашу коробочку через лепестки підрульові. Клас. По мультимедійці тут прямо треба самому сидіти, розбиратися. Ну, тут, в принципі, у нас
всі налаштування по машині. В спортлайні у нас ще без всяких пакетів у нас є функції по безпеці, тобто автоматичне гальмування, контроль полоси. Це все у нас відразу є в цій машині. Тобто машина, якщо там буде якась небезпечна ситуація, може сама гальмувати. Якщо виїжджаєте задом, вона побачить там велосипедиста, також зупиниться. Якщо відкрили двері, а у нас хтось позаду проінформує, просигналізує. Це дуже класно і дуже так круто вони придумали. Цифрова приборка на всіх моделях. Вагівська клас. І дзеркала. Дзеркала у нас заднього огляду. Обзорність мають класну, і та, що з боку водія, має ще навіть автозатемнення. Тобто тут вас засліпити буде складно в цій машині. Клас. І сама машина не сліпить, і вас засліпити не буде давати. Оце так вони прикольно зробили. І що у нас тут в машині цей ще встановлено? Тут іде у нас як доп. Опція аудіосистема Kenton на 13 динаміків і сабвуфер. І також адаптивний круїз-контроль. Це замовляється окремо. Але також є дуже крута штука, адаптивний круїз, я як зрозумів, він ще у нас іде з такою штукою, як Traffic Jam Assist. Тобто, якщо ми попадаємо в якісь затори, машина буде по цьому адаптивному круїзу дивитися, буде сама через цей затор їхати, можете сидіти, відпочивати. Вже з'явились такі новітні круті штуки, сучасні. В цій модельці. Ну, це йде як додаткова опція. Так, у нас по замовченням цього немає в спортлайні. Все треба замовляти окремо. І по салону в спортлайні питань ніяких немає. Все класно, все так темно, все по-пацанськи. Все дуже круто зроблено, дуже круто виглядає, дуже строго. І такий у нас спорт. Такі як ковші, можете подивитися. Тримають вони нормально. По салону, в принципі, питань нема. Матеріали тут, вони всі зроблені екологічними. В принципі, от Apple робить смартфони всі з перероблених матеріалів, і питань там по матеріалам, я думаю, нікого не виникає. Думаю, тут така ж сама історія у Шкоди. Якщо брати не спортлайн, замовляти окремо салони, салон зі шкірою, там буде шкіра вже йти також екологічна. Я подумав, ну невже там просто екошкіра, якщо ми замовимо, а ні, там шкіра з переробленої кави. Я колись навіть десь про цю шкіру чув, і згадав ось якраз саме, я коли читав інформацію по цій машинці, матеріал також буде цей, навіть та яка шкіра, вона також буде дуже такою непоганою і по зовнішньому вигляду. Тобто це дуже сучасний такий класний матеріал, який недавно з'явився, але тим не менше хотілося б ще подивитися цю машинку вживу. Ну, з того, що я почитав, буде це також дуже так класно і надійно. Просто це зовсім нові сучасні матеріали. Я не думаю, що їх треба боятися. Думаю, в Шкоді з усім буде все супер. Просто це у нас нова машина з новою філософією сучасною і з класними матеріалами. Ну, знову ж таки, ось Apple робить все там з перероблених матеріалів, і що там, думаєте, щось там ламається? Та ні, все дуже класно. Тут, я думаю, така ж сама історія і з салоном, який там буде з тканини. Та ж сама історія, там є салон просто тканина, є з переробленої вовни. Думаю, там так же само буде все класно і надійно. Ну, треба це все дивитися, щупати вживу. Ну, що можу сказати, по спортлайну все класно. Все супер у нас по салону, тому, в принципі, в інші модельки треба вже у нас буде дивитися там потім окремо. Напишіть, якщо цікаво, зняти машинки з іншими салонами, з іншими комплектаціями. Просто знімаю Sportline як основну, як таку саму ходову, я думаю, комплектацію. Давайте подивимось, що у нас позаду.
підсвіточки. Ну і треба нам тут вімкнути підсвітку. Провели, і у нас LED-підсвітка. Дуже класно. Бачите, можна навіть коли темно на вулиці знімати, і все це класно видно. Така ярка і крута підсвітка. У нас відразу є в цій машині. Тут у нас блок клімату. Клімат у нас трьохзонний, і підігрів можна поставити сидінь. Так. Дві зарядочки на 45 Вт. Додаткові. І по зарядкам, я ж вам не показав. Там у нас спереду, ось тут, бачите, є USB Type-C. Навіть можна відеорегістратор повісити і туди його відразу під'єднати. Все, ось шкода, вона в цих от дрібницях. Дуже все класно зроблено, дуже все класно продумано. Куча нішечок. Тут телефончик закинути можна. Також тут у нас всі такі ж самі матеріали, як і попереду. Давайте подивимось, що у нас тут по багажнику. В багажнику у нас з електроприводом. Відкриваємо. І у нас тут об'єм іде 910 літрів. Гігантський у нас літраж, гігантський об'єм по багажнику. Тут ще у нас є додаткові такі ніші, органайзери. І ось, що я саме і казав. Ось подивіться. Оп. Під пакети відразу поставили. Сюди застібнули. Все. Можна собі спокійно їхати додому з пакетами. Пиво не збовтається. Все класно у Шкоди це зроблено, все класно продумано. 12-вольтовочка. Ось тут ще у нас щось можна застібнути, типу вогнегасника повісити. Ну і запаска, ремкомплект разом з сабвуфером. Це тут акуратненько зроблено. Шторку, давайте подивимось. Шторка також дуже класна. Оп! Трошки натиснув, вона від'їхала. Клас. Треба там тягнути, щось думати. Трошки повернули вниз і все. Ну і ось ця класна штука на ключі, що у нас багажник натиснули, і він у нас закривається. Ще тут у нас додатково можна сидушки подвинути вперед. І ось тут потягнути за цю штуку і скласти. Також зробити собі більше місця, якщо щось перевести. Ну і можна, вон, бачите, як вони, який нахил спинки. Регулюється дуже сильно. Поставили тут прямо взагалі назад. Ну і щось я не дуже, може, приділив уваги, скільки тут місця. У нас машина стала ще більшою на 6 см від минулого покоління Кадіака. Ну і можете подивитися. Місця тут, просто. Ще стало більше. Це класно у нас. По двигунам і по технічній частині у нас тут все, в принципі, все як і було. Двушка у нас є 2 літри бензин, 2 літри дизель. Тут у нас дизельний мотор, і слава Богу, що тут є ці мотори. Мотори дуже класні, вони класні і по динаміці, і по надійності. По розходу палива тут у нас буде така ситуація, що на бензині у нас десь 11-12 літрів буде, якщо у нас більше ми їздимо по місту, і менше 10, якщо у нас там буде змішаний цикл і більше по трасі. Дизель в районі там 8 літрів. При тому ці мотори вже досить давно ставляться, перевірені, їх всі люблять, їх всі, в принципі, знають. По динаміці новий Кадіак буде такий же самий, як і старий. В принципі, там по розгону там, до сотки там різниця буквально 1 мілісекунда. У нас буде бензин розганятися за 8 секунд, дизель за 10. Ну, в принципі, дуже класна, приємна динаміка. Тим паче, що у нас тут стоїть коробка DSG на 7 щеплень. Дуже класна коробка.
Питань, нарікань до неї немає. Та історія неприємна, що там була більше 10 років тому з DSG, це вже в минулому. Зараз це одна із самих класних коробок по динаміці, по економічності і по надійності. Також там, в принципі, проблем з ними немає. І також класний, перевірений вже многодисковий у нас повний привід шкодівський. В принципі, технічну частину, якщо ви цікавились Кодіаком, я думаю, ви знаєте. Тут нічого не змінилося, і це, як на мене, є також плюс. Бо, в принципі, все знайоме, все класно. Є в Європі варіант там на м'якому гібриді 1.5. Ну, мені здається, все-таки двушка бензин мені подобається набагато більше. В принципі, по всім позиціям, окрім, звичайно, розходу палива. Ну, а що ви хотіли, в принципі, якщо будете брати таку машину? Я думаю, 10 літрів – це не саме страшне, що може бути. Зате отримуєте дуже класний і приємний по своїм технічним характеристикам двигун, що бензиновий, що дизельний. Тому тут, в принципі, по двигунам особо більше нічого казати і не буду. По спортлайну, як це все виглядає, мабуть, все. Можемо ще з вами додатково пройтися по іншим комплектаціям, по іншим пакетам, що можемо зібрати, що можемо зараз вибрати і замовити. А тепер давайте поговоримо про комплектації. У нас на вибір є їх дві. Перше, те, що ми дивилися, це у нас Sportline. І другий варіант комплектації – це у нас Selection. В принципі, із того, що я виділив зараз, давайте з вами проговоримо, що можна замовити. Я для себе виділив 3 такі основні варіанти, і давайте по ним зараз пройдемося. Перший варіант з того, що я для себе підібрав, це замовити просто Selection з мінімальною кількістю допів і пакетів. В принципі, плюс такого варіанту у нас буде в тому, що у нас буде найнижча ціна. Тому для кого цей варіант може бути самим цікавим, саме через його ціну. В принципі, те, чого у нас там не буде, це у нас всіх цих основних таких крутих штук, типу адаптивного круїза, потім там нема у нас в принципі камери, тільки такі самі основні опції. Тому, в принципі, в Selection я би, як перший свій основний варіант, це от саме Selection плюс пакет Safety, де є у нас камера заднього огляду і там автостоп, автоматичне там гальмування і контроль полосі. В принципі, по ціні це у нас буде саме такий доступний варіант. В принципі, машина вже буде досить запакована, і клімат, підігрів сидінь, різниці по салону прямо якоїсь колосальної там не буде. В принципі, мені сподобався той салон із тканини, який у нас пропонується відразу там в базі в Selection. І коли ти сідаєш в цю машину, я вам зараз покажу відео, в принципі, такої різниці і прірви між комплектаціями в цілому немає. Виглядає все досить сучасно, цифрова приборка, 10-дюймовий мультимедійний дисплей, всі основні функції. В принципі, єдине, чого там у нас не буде, це те, що у нас матричні фари, адаптивний круїз. В принципі, багато кому це може бути навіть і не потрібно, якщо ви просто хочете собі сучасний класний автомобіль, і вам, в принципі, все рівно про ці новітні всі штуки. В принципі, можна брати чисто Selection і доставити туди чисто пакет Safety, щоб отримати там камеру заднього огляду і автоматичне гальмування. В принципі, це ось такий перший варіант. Другий – це у нас підбирати автомобіль під себе, це брати у нас Selection плюс багато пакетів туди доставляти. Там у нас основний плюс такого варіанту – це у нас кастомізація. Можна автомобіль зробити повністю під себе. Вибрати диски, салон, повністю зробити, як вам хочеться. Давайте тепер більш детальніше про цей варіант проговоримо. В пакет, якщо ми беремо Selection, у нас є дуже-дуже багато різних пакетів. В принципі, самі основні, зараз по ним пройдемося. З того, щоб я почав,
підбираєте під себе диски, потім ми йдемо по салонам. Є у нас різні варіанти салону. От той, що там зараз я показую, це у нас тканина базова, потім є салон з переробленої вовни, і ось з цього нового матеріалу, з цієї нової шкіри, такої новітньої, яка там з кави вироблена. В принципі, по салонам, дивіться, салон із вовни і салон з цієї от новітньої шкіри, в принципі, різниця там невелика. Я би йшов в сторону шкіри, бо, в принципі, це дає більше практичності і виглядає вона дуже класно. З того, що я бачив, з того, що я читав, піднімав інформацію про цей матеріал, в принципі, матеріал непоганий і виглядає досить класно. Тому, в принципі, не думаю, що варто прям боятися. Думаю, якщо хочете підбирати його під себе, то вибирайте. Або просто беріть салон базовий з тканини, там, в принципі, також все буде виглядати досить таки непогано. Потім по опціям основним це у нас оптика. Можна вибрати собі пакет з цими матричними фарами, можна вибрати його просто в матричні фари, а можна ще там вибрати пакет з полосою, яка у нас буде по середині там решітки радіатора, ну, щоб всі бачили, що у вас точно нова машина, виглядає досить таки прикольно, тому, в принципі, дивіться під себе, чи подобається вам ця полоса. Потім пакети у нас ідуть по цим всім системам, типу адаптивного круїза. Можна там доставити це все разом там одним пакетом з камерою 360, чи просто замовити камеру заднього огляду. Потім із таких ще плюсів, якщо ви підбираєте під себе, можна замовити там з масажем сидіння, і можна вибрати там також, звичайно, доставити цю аудіосистему Kenton. В принципі, саме основний плюс, те, що ви підбираєте, робите все під себе. Але ось по ціні це все вже буде виходити, в принципі, як Sportline, можливо, навіть дорожче. Тому, в принципі, дивіться, саме основний плюс – кастомізація. Підбираєте під себе, робите салон, як ви хочете, дивитесь по опціям, що вам потрібно. Ось такий селекшн з кастомізацією під себе, це у нас, в принципі, такий також непоганий варіант. Все робите, як вам в машині подобається. Ну, звичайно, треба буде цю машину замовляти, чекати десь 3-4 місяці. Ну і третій варіант, це те, що я поділив максимальну увагу у відео, це у нас пакет Sportline. Із плюсів, саме комплектація Sportline. Із плюсів це у нас зовнішній вигляд і самий збалансований, як на мене, в принципі, варіант, який у нас іде відразу. Там у нас вже будуть автоматичне гальмування, LED-матричні фари, електропривод багажника, контроль в полосі на 19 дисках. Тому це такий найбільш збалансований пакет. Якщо ви не хочете сидіти розбиратися, просто взяти такий, що буде максимально класно виглядати, такий з чорним цим антихромом, то, в принципі, також дуже класний варіант. З того, що де можна доставити, це 13-ту мультимедійку, або просто на 13 дюймів, або ще heads-up дисплей, буде там додатково тоді машина зчитувати знаки і додаткову інформацію на цій 13-й мультимедійці виводити. Можна замовити електропривід сидінь, але там без масажу вже буде, і електропривод можна там замовити в пакеті з цією аудіосистемою Kenton. Також саме така основна опція, там найбільш приваблива, як на мене, це у нас опція камера 360, камера в пакеті з пультом просто заднього огляду, вона вже є де у нас в базі. Можна замовити 360 і адаптивний круїз. Адаптивний круїз – класна річ, кому, в принципі, потрібно, хто багато там їздить, то тому і варто його замовляти. Тому, в принципі, по комплектаціям це ось у нас такі 3 основні варіанти. Дивіться для себе, що вам більш цікаво. Ну, саме, звичайно, такий, якщо підітожувати, це у нас Selection буде виходити в районі 41-42, це з камерою і з автоматичним гальмуванням. Selection, якщо ми доставляємо там, в принципі, всі пакети, робимо з нього таку максималку, там виходить ціна за 50 тисяч, там до 55. В принципі,
Можна зробити навіть, що вона буде по ціні однакова зі спортлайном, але ви підбираєте все, робите це під це. Чи просто вибрати сам спортлайн, таку збалансовану комплектацію з класним зовнішнім виглядом. В принципі, по комплектаціям, я думаю, ми розібрали. І що вам хочу ще сказати? Підписуйтесь на канал, будемо ще робити дуже багато контенту, відеороликів, знімати якісь лайфхаки для автомобілістів, щось цікаве про автомобілі, можливо, там про якісь аксесуари. Якщо захочете ще додатково щось подивитися по цим машинкам, то напишіть мені, можу зняти там в форматі шортс, чи ще будь-якому, що вас там саме зацікавило, що я там в відео не показав. Тому пишіть, зробимо. І підписуйтесь на канал, буде ще у нас багато чого цікавого в майбутньому.